Пологи будуть платними. Ця новина прогреміла ще у червні. І знову тему порушили у серпні. У Міністерстві охорони здоров'я інформацію категорично спростовують. Введення вагітності і пологи будуть безоплатні. Держава відходить від пустих обіцянок і переходить до конкретики, до гарантованого пакету медичних послуг. За цей пакет ми заплатили своїми податками. Медична послуга, вона включає і роботу медика, і медикаментозне забезпечення. Однак питання платних пологів досі бентежить і українок, і лікарів. Головне, чи кожен державний пологовий будинок здатен забезпечити породіль такими умовами, за які не шкода платити? Щоб з'ясувати це, «Ранок з Україною» вирушив на інспекцію українських пологових від приватного до звичайного районного. Свій маршрут ми почали з приватної клініки. 44 тисячі стоїть договор на роди. Все від початку до кінця. Тобто приїжджають без нічого, з документами, з обмінною карткою, з паспортом. Це за палату, шестиразове харчування, п'ятиденну допологову і п'ятиденну післяпологову госпіталізацію, ведення пологів і, власне, самі пологи. Медикаменти, включно з імовірною епідуральною анестезією, теж враховані. Та можливі і доплати. Наприклад, якщо вам необхідний кесарів розтин, до 44 тисяч додається ще 17. Плюс 6, якщо вважаєте особистого лікаря. Разом це вже 67 тисяч гривень. Та запевняють, воно того варте. Сучасне обладнання, комфортні умови і головне – не треба серед ночі шукати ліки. А це державний пологовий будинок у столиці. Тут, за законом, пологи безоплатні. Чи так це? Пологи завжди чогось вартували. Затрат і медичних, і лікарських. Питання, хто з них платив. Ліків не вистачає, так. І забезпечення медикаментами лягає на плечі громадян. Скільки ж насправді коштує народити у звичайних пологових будинках, точно не підрахувати. Одні розповідають, що народжували безкоштовно, інші переконують, давали подекуди навіть $1000. І це лише лікарю. А якщо порахувати благодійні внески мінімум у 1000 гривень, витрати на ліки і навіть плату за пристойні умови у палаті, то цифра вийде недалека від тієї, яку правлять у приватних клініках. Медики зізнаються, якби не благодійні внески, лікарні давно б розвалилися. А тому поруч зі звичайними палатами існують і VIP-кімнати для тих, хто спроможний їх оплатити. За їхній рахунок і виживають пологові будинки, роблять пристойні ремонти і купують необхідне обладнання. А самі лікарі живуть далеко не на зарплату у 3200. Медик стоїть перед вибором, коли він лікує і чекає, поки йому віддячиться, але, вибачте, це схоже на жебрака. З іншої сторони, він може сказати ціну і тоді лікувати після того, як йому заплатять, але, вибачте, це вже схоже на рекетира. Дешевше буде народити у пологовому будинку районного рівня на периферії. Тут і добровільні благодійні внески зазвичай менші – це десь 500 гривень. А VIP-палат взагалі не існує. Усі ремонти також за рахунок спонсорської допомоги. До того ж, лікарі переконують – у них платять лише ті, хто спроможний заплатити. Подяки лікарям за бажанням. У нас дуже багато є пацієнтів, які я з відома адміністрації, я довожу до їхнього відома те, що ця пацієнтка не може купити за свої кошти. І тоді лікарня виділяє на цю жінку все необхідне, що ми можемо їй дати для лікування. Це підтверджують і породіллі. Пологи, перебування в палаті та харчування мені обійшлось безкоштовно. Пологи взагалі обійшлись безкоштовно. Виходить, що пологи в Україні так чи інакше все одно за гроші. Адже лікарні не можуть забезпечити породіль ліками. Медична ж реформа обіцяє гарантований пакет послуг, у який безоплатні медикаменти для громадян теж входять. Відкритим залишиться лише питання подяки. Адже суттєве підвищення зарплат медикам ніхто не обіцяє. Та це й надалі ваше особисте рішення. Майя Підгородецька, Ігор Ліпінський. Ранок з Україною.